Доброго дня усім. Так довго освітній центр справ людини у Львові розповідав про No Drama Charity Day, який відбудеться 21 вересня, що часом у липні, червні чи серпні здавалося, що 21 вересня не настане ніколи, але ось воно настало. Нагадую, що сьогодні ми збираємо кошти для того, щоб провести три просвітницькі проекти, пов'язані з правами людини, рівністю та інклюзією у Львові. Власне, цим і займається наша організація. І відтак сьогодні чекаємо усіх на Вітовського, 57, на Стейшн триває величезний депойний розпродаж, оскільки ми працюємо в просторі старого трамвайного депо. Крім цього, зараз на своїх екранах ви можете побачити номер картки Монобанку, на який ви можете також здійснити благодійну пожертву. За це все ми проведемо серію лекцій «Львів Human Rights City» і «Психотерапія для міста», а також покращимо наш канал у Ютубі. Сьогодні у нас передбачається 6 цікавих розмов. Ми чекаємо на Яніну Соколову, на Ольгу Герасим'юк, на Данила Судина, Василя Махна і нашого великого друга, психотерапевта Володимира Станчишина. Ну, а починаємо з космосу. Не побоюся цього слова, хоча, як би банально це не було, в нашій студії сьогодні український письменник і американський працівник НАСА Дорж Бату. Доброго дня. Привіт. Насправді звуть цього чоловіка Андрій Васильєв, хоча це також не говорить про його слов'янське походження, оскільки народився він в Улан-Удэ. І на відміну від багатьох інших журналістів і журналісток, які вже мали щастя, задоволення і честь поговорити з цим молодим чоловіком, я не буду запитувати у вас, що ви робите в НАСА, тому що про це ви можете подивитись на каналі у Скрипіна і на багатьох інших інтерв'ю. Я запитаю, слухайте, ну як вам мешкалося в Улан-Удэ? Тому що ми знаємо про вас дуже багато. Ваш батько директор національної опери бурятської. Вашого дідуся називають одним зі засновників бурят-монгольської класичної музики. Тобто ви хлопчик з інтелігентної родини. Так, я хлопчик з інтелігентної родини. У мене в родині абсолютно всі музиканти або театрали. Мій тато віолончеліст, як ви правильно зауважили, директор, був директором опери, міністром культури, директором музичного коледжу. Мама – професор теорії музики. Бабуся грала в оркестрі бурятських народних інструментів. В мене кого не візьми або зі сторони батька, або зі сторони мати, вони всі музиканти. Батьковий рідний брат, молодший, був скрипалем в Пермській опері, а я музикантом не став. Ну от у мене питання, будучи Доржем Бату, це зрештою інше ваше справжнє ім'я, я би навіть не ризикнув назвати його псевдонімом, перебуваючи в такій інтелігентній родині, коли, очевидно, блат є не лише в оперному театрі, а там в міській поліклініці, в школі і в університеті. Маючи все, перебуваючи як кіт у маслі, чому вас потягнуло в якісь мандри? Ви опинилися в Україні, телеканал «Інтер», телеканал «1+1», «Голос Америки». Чому, що виштовхувало вас з дому от, в цей пошук себе? Ну, виріс я, скажімо так, дитинство моє пройшло на вулиці. У мене була прекрасна компанія, ми обкрадали сусідські яблуневі сади, плодов'ягідні станції, ми робили вибухівку, часом дуже небезпечно. І, ну, звичайно, що з таким бекграундом музикантом я не став. Я став якимось хуліганом, але в 9 років мій тато повів мене на місцеву студію телебачення записувати сонату для віолончелі з оркестрами, яку написав мій дід. Wow. І перший раз я побачив оці от великі павільйони, величезні камери, вони називалися КТ-132, такі на великих колесах, ці от кабеля грубі і софіти. І це на мене на мене маленького ці великі речі справили таке враження, що, ну, буквально з 9 років я був впевнений, що я піду працювати на телебаченні. Це було як ідея фікс. І коли я вчився в школі, я вже ходив, у нас називалося це Дім піонерів колись, да? Та потім дитячий дом творчості. Я ходив в гурток юного кореспондента. Потім, до речі, у нас є ще одна зірка телебачення, це Іларіон Павлюк. Ми з ним зустрілися в Владивостоку. Він теж був юним кореспондентом. Ми зустрілися на зміні юних кореспондентів, власне. А потім зустрілися вже в Україні. І от такі от доріжки привели мене спочатку в журналістику, коли я вже був студентом. Я вже почав працювати в молодіжній редакції, а потім в спадок від молодіжної редакції перейшов в редакцію інформації, був
ким я тільки не був, я був оператором, я був кореспондентом, шеф-редактором, випусковим, ведучим. І таким чином за плечима я тепер маю 20 років журналістського стажу. Все-таки поставлю це питання, бо воно мене цікавить. Будь-який хлопчик, який народився в Улан-Удэ чи Рязані, як на мене, ну от звідси, зі Львова, з польського кордону, мені здається, мріє потрапити в Москву чи в Санкт-Петербург, а натомість Вікіпедія про вас пише як про київсько-українського журналіста. Чому погляд спрямувався саме сюди, в цю сторону? Ну, насправді, на моїй сторінці в Фейсбуці, я не соромлюсь свого минулого, на моїй сторінці в Фейсбуці вказано, що я був ведучим програми «Вєсті», сумнозвісно. Я працював в бюро розслідувань телеканалу ОРТ, або «Перший канал». І мене таки забрали в Москву. Коли я закінчив навчання, мене забрали в Москву, і я став ведучим програми «Вєсті». І їм потрібні були люди з азіатської зовнішністю для того, щоб вести новини на наші регіони. У нас, знаєте, Росія дуже велика, і там були, вона розділена по поясам. Там орбіта 1, орбіта 2, орбіта 3. От я вів випуски новин на орбіті 3, орбіта 4. Це Сибір, Владивосток, Іранок, Москва. Тобто був такий бекграунд. Да, я приїхав з Улан-Удэ в Москву. І в Україну я потрапив, власне, через Москву. Чому далі поїхали до Сполучених Штатів Америки? Так склалася, знову ж таки, доля. Доля привела мене в Україну. Я закохався в українську дівчину. Звати її Ярина. На прізвище Жук. Нині вона дуже відомий дизайнер, яка нещодавно представила колекцію на New York Fashion Week, на одному з найпрестижнішому подіумі світу. І на той момент її батьки, ми познайомилися взагалі дуже, дуже цікаво. Тоді ще не було соцмереж, це був 2000 рік, і були популярні так звані чати. Хтось пам'ятає, що такі чати? Що такі чат? Чатики, да, такі затишні чатики. І от ми, власне, познайомилися з Яриною в чаті, ми почали переписуватися. І причому дуже цікаво, вона зайшла в наш бурятський чат. У нас був такий чат, називався «Бурятія онлайн» або «Болталка». А вона сиділа в львівській балачці. Львівську балачку я пам'ятаю. Львівська балачка дуже часто глючила, і тому її товариш сказав: слухай, я знаю чат, який не глючить, давай туди підемо. І вони пішли в Бурятію. Не, що вони, в Тернопіль. Вони прийшли в бурятський чат, я познайомився з Іриною, почала переписуватися, і буквально через півроку вона зі Штатів приїхала в Україну, з України приїхала до мене в Москву. І ми вирішили одружитися. І потім абсолютно природно, що після Москви ми приїхали в Україну. Так я потрапив в Україну. І на той момент, коли вона була в Штатах, у неї батьки вже мали грін-карт, вони жили вже давно в Сполучених Штатах. А зрештою, потім ми вже в 2011 році мене запросили на роботу в «Голос Америки», і ми приїхали в Штати. Все просто. Ну, так, все просто. Потім він в одному з інтерв'ю, ви так легко розповідаєте, як в рекрутинговій агенції вам склали резюме, і просто от, власне, з цієї рекрутингової агенції ви потрапили в нас. Що ви розуміли, то чоловік резюме відправив. От нам звідси здається, мовляв, це так складно? Насправді, я звернувся, я вже 2013, давайте трошки забіжемо вперед, 2013 році я звільняюся з «Голосу Америки». Я, до речі, позавчора розповідав це на зустрічі з студентами УКУ, чому саме я звільнився. Це був дуже великий скандал, і я втрапив в дуже великий фейл, після якого, відповідно, я пішов з професії. І я шукав роботу, і я влаштувався лаборантом. Да, і на попередній роботі від посади лаборанта я вже перейшов на інженерну посаду, це було 2,5 роки. Я вчився, я задавав питання, мене відправляли на курси, мене вчили, і я врешті-решт став виконувати функції контролю якості космічних оцих от деталей. А потім я приїхав в Коннектикут, ми приїхали в інший штат, і я подав своє резюме в рекрутингову агенцію. Я, причому, його так довго писав, я розписував там, що я там такий журналіст. Коли мене викликали в цю агенцію, вони мені показали нове резюме, з якого вони абсолютно викреслили всю журналістику. Все, чим ви пишалися? Да, всім, чим я пишався, вони це все викинули дуже делікатно. І лишили тільки останні 2,5 роки. І з таким резюме я потрапив у нас.
В НАСА, очевидно, працювати дуже цікаво, але час нашої розмови обмежений, тому я одразу перейду до Франчески. Мені здається, що поява Франчески у вашому житті ввімкнула у вас певне відчуття власної відповідальності за інакшість, іншість і інших людей. Починалося усе з чого? Починалося все з того, що мені привели дівчину і сказали, це твоя напарниця. Ну, специфіка нашої роботи полягає в тому, що всі операції, ми виконуємо критичні місії, ми змінюємо траєкторії і орієнтації космічних апаратів, всі критичні місії ми виконуємо вдвох, тобто ми дублюємо один одного, таким чином перевіряючи один одного і унеможливлюючи, скажімо так, ймовірність помилки, тому що будь-яка помилка на орбіті, вона може бути фатальна, особливо якщо сателіт важить 6 тонн, і якщо ми його відправимо в неконтролюємий політ, то він може впасти в тому числі і на Львів. І наслідки будуть дуже, дуже поганими. В цьому контексті дуже смішно звучить історія про те, як ви там м'ячиком перекидалися. Так, да, так. Да. Ну, на той момент сателіт вже трошки був за Тернополем, так. Да. Мені її привели, сказали, це твоя напарниця. Я на неї так подивився, і там була така цікава історія. Всі знають, що Франческа дуже рясно малюється, а тоді вона прийшла на співбесіду, і вона забула намалювати одне око. Тобто в неї ліве око було абсолютно без макіяжу, а праве немає. Я не знаю, як так сталося насправді. І я почав сміяти. Ну, мені стало дуже смішно, тому що виглядало це дуже кумедно. Ну, от. І вона зразу пішла в наступ. Сказала, що ти смієшся? Я кажу, а тебе одне око не намальоване? Сказала, якщо ти такий розумний, намалюй його сам. Витріснуло мені на стіл в місце цього рюкзачка з цими всякими олівцями, да, лінерами. От. Ну, так ми познайомилися. І я на той момент не здогадався. Ну, вона, так, да, вона злегка була странувата, але я теж не дуже, в общем, про ваші странності, Доржі, ми сьогодні поговоримо, але я би хотів подякувати. Тому що з того, що ми маємо можливість зараз читати українською мовою на книжковому нашому ринку, з'являється велика кількість хороших книжок. Ви згадували в одному з інтерв'ю книжку «Лол», яка вийшла також в «Старому Леві». Ваша Франческа, яка вже четвертий наклад зараз планує пережити, і я підозрюю, що переживе ще не один. Видавництво «Рідна мова» має величезну серію для підлітків «Young Adult», кожна книжка з якої також розповідає про певну маргіналізовану групу або про певну групу, яка може бути дискримінованою. І написано усе це не в форматі там наукової дисертації, а в форматі, власне, такої дуже простої, класної, легкої літератури. Однак цього недостатньо. Взагалі, всі кажуть, що з 14 до 19 року Україна дуже, мовляв, змінилася, ми стали дружніші, відкритіші, ми більше поважаємо різноманіття. Ну, а при цьому всьому маємо величезну кількість людей, які нападають на Київ Прайд, наприклад, чи праворадикальні організації, які там у Франківську зривають лекції про фемінітиви, чи перших вчительок у школах, які кажуть, будеш нечемним, я тебе віддам в інклюзивний клас. Що з цим всім робити? І взагалі, як ви з високої вежі Сполучених Штатів Америки, коли ви маєте, ну, оцей географічну відстань і відстань ментальну, як ви це оцінюєте? Можна я задам запитання? Ви обмовилися про маргіналізовані групи, а що це таке? Маргіналізовані групи або меншини, так ще їх називають. Знаєте, от є, ви мені от навели ці приклади, і я би от з вежі Сполучених Штатів, оці от праворадикальні групи, які зривають лекції про фемінітиви, ці вчительки, які розповідають про унітази і геїв, для мене це маргіналізована група насправді, тому що це реально маргінали. Тому що в нашому суспільстві, в американському суспільстві теж є проблеми. Там теж є утиски ЛГБТ. Там теж є не таке ставлення, як має бути, наприклад, до людей з аутизмом і синдромом Дауна. Але ми говоримо про ці проблеми. І для нас, власне, ці люди, яких ви перелічили, це от для нас є маргіналізована група. Той час, як ЛГБТ, люди, які мають синдром Дауна, аутизм, Це все рівні нам, розумієте? У нас просто, у нас трошечки інший погляд, просто в зворотню сторону. Що зробити, щоб цей погляд і тут розвернувся?
що зробити, та просто дивитися, ну, читати, наприклад, Франческо. Тому що я вам скажу чесно, я коли написав першу книжку, про те, що Франческо має аутизм, я дізнався лише через 2 тижні. І це мене викликали в HR і спитали, ну, як тобі з нею працює? Нормально працюється. Ну, точно нормально? Я кажу, що точно нормально працюється. І тоді мені ж сказали, що Франческа особлива, вона має аутизм. І спитали мене, ти з цим як? Я кажу, то нормально працює. Як би мені не сказали, я, чесно кажучи, навіть не підозрював би нічого. Тому що я до Франчески я не стикався з людьми, які мають аутизм. Я не знав, як або це виглядає. Або не знав про це, так? Я не знав, як це, ну, я не знав, як, ну, я бачив фільм, там, «Людина дощу», там, і я, чесно кажучи, абсолютно захоплювався головним героєм, тому, ну, для мене люди з аутизмом, це були якісь люди з надприродними здібностями, з надлюдськими, які вміють те, що я не вмію, і це для мене були якісь там понадлюди. І коли я дізнався, що Франческа аутистка, я зрозумів, що я про аутизм насправді нічого не знаю. Zero. Я почав читати літературу, я почав гуглити, я почав до неї приглядатися. І аж тоді, через 2 тижні, ну, люди з аутизмом, людини, точніше, з аутизмом, оскільки аутизм дуже різноманітний, я не можу сказати, що люди з аутизмом для мене відкрили. Людина з конкретними здібностями, скажімо так, для мене відкрилася. Тобто я почав її вивчати. І коли я написав про неї книжку, коли вона вже була достатньо відома в Фейсбуці, і коли книжка вже нарешті вийшла, коли вже був розкуплений перший наклад, ніхто не знав, що Франческа має аутизм. Ми спеціально про це не говорили, і в перший раз ми заговорили про це на презентації. І, ну, давайте подивимося правді в очі. Хто така Франческа в Україні? Да, це, ну, її би назвали неповносправною, ненормальною, інвалідом. І в кращому випадку з її проблемами в дитинстві її б запхали в якийсь спецінтернат, в якому б вона згніла до 30 років. Та? І ось би її, ось така би її доля була, ну, з великою долею ймовірності в Україні. І тоді, коли її вже полюбили як головну героїню, коли її нею захоплювалися, коли ми відкрили правду, я просто, мені була цікава реакція зала, там була гробова тиша. Я просто бачив ці очі по 25 копійок. І я на мить настрашився, і у мене було 2 варіанти розвитку події. Варіант номер 1. Книжка про дівчинку-інваліда стане нікому не цікавою. І книжка про Франческу стане мега популярною. І сама героїня стане мега популярною. І я не прогадав. Те, що друга книга про Франческу викликала ще більше ажіотаж, і вона ще краще продавалася. Вона розійшлася, перший тираж, там 4 тисячі розійшовся, по-моєму, майже за 3 дні. Тобто на арсеналі її вже не було. І це... Про що це свідчить? Це свідчить про те, що не начебто українське суспільство змінюється, а воно змінюється. Воно змінюється і в дуже таку дуже правильну, дуже хорошу сторону. Тому що я підозрюю, що ще років, напевно, 5 тому книжка про дівчинку-інваліда викликала би не то, що млявий інтерес, а їй би взагалі ніхто не цікавився. Ну, тут слід зауважити, що навіть до 2014 року в Україні ситуація з людьми, які живуть з аутизмом чи з іншими ментальними порушеннями, була набагато кращою, ніж, наприклад, в сусідній Росії. Тому ми мусимо дуже вболівати за Автономну Республіку Крим, яка наразі вважається квазі-російською територією, адже там аутизм вважається різновидом шизофренії. І, власне, там би Франческа потрапила до інтернату. На щастя, в Україні ми маємо які-не-які, але такі програми. Аутизм і шизофренія – це ж різні речі. Вони не можуть бути... Я з вами цілком погоджуюся.
Ну що ж, Дожбату в нашій студії сьогодні. Нагадую, ми працюємо на No Drama Charity Day, збираємо кошти на діяльність освітнього центру справ людини у Львові. Зараз на екрані ви бачите симпатичну плахточку з номером нашої картки Монобанку, куди ви можете скинути свій благодійний внесок, або приходьте просто на Лемстейшн Вітовського 57. Тут багато усього цікавого. Зокрема, розмови з цікавими гостями форуму видавців. Дожбату – буддист. Да. Так. Як це? Ну, Бурятія, Калмикія, Тива – це традиційно буддійські республіки, так само, як і Монголія, так само, як і північ Китаю, так само, як і Тібет. У нас поширений буддизм тібетської школи Гелугпа або Жовтошапочної школи. Лідер нашої школи – його святість Далай-Лама 14-й Тіцінгі Цьо. І тому абсолютно природньо. В мене родина, мій дідусь і бабуся, вони такі достатньо ортодоксальні буддисти. І тому не дивно, що я теж буддист. Ну, от я вам зразу скажу. Присутні у нас в глядацькій залі люди знають, що на Галичині, наприклад, бути добрим християнином – це щонайменше. Святити пасочку, сповідатися, дотримуватися посту, на Різдво неодмінно кутю зварити, ну і так далі. Три спаси пережити, букетики до церкви занести. Не ви перераховуєте якусь обрядову сторону. Я не думаю, що обрядова сторона – це називається бути хорошим християнином. Це було сказано в лапках, але мені от все одно цікаво. А чим відрізняється ваше життя від умовно, ну, християнства, на якому збудовано згрубша західну культуру? Чим відрізняється ваше життя? Можливо, у вас є якийсь свій ритуал, якого ви неодмінно дотримуєтесь? Так, у нас є свої пасочки, там своя кутя, звичайно, тому що будь-яка релігія світова, вона вчить добру, любові, терпінню, не засуджувати інших за інакшість також. Я не знаю, як ви відповісте на наступне питання, але учора, коли я готувався до нашої розмови, воно здалося мені доволі розширеним. А як буддисту жити у світі, який насправді є, ну, умовно кажучи, християнським? Що простіше, що складніше, чи, можливо, це зовсім ніяк не відрізняється? Я розкажу маленьку історію. У мене був вчитель, це буддійський монах Чимін Доржлама, я про нього згадував в книжці. І коли він був маленьким, це припало на дуже жорстокі часи, 35-й рік, 35-й, 36-й, 37-й роки, коли совєти прийшли, значить, і збирали духовенство, причому згрібали всіх православних, старовірів, буддистів, шаманів. Ну, їх звозили в Верхній Удінськ, так тоді називався Улан-Удэ. У нас був такий Одігітрівський собор. Вони їх всіх заганяли на перший поверх, на перший ярус і розстрілювали. І в тому числі з цими людьми потрапив маленький хуварак, послушник, мій вчитель. І коли вночі неочікувано зайшли солдати і червоноармійці почали стріляти в них, поряд стояв православний священик, отець Варсанофій, і він тримав в руках ікону Володимирської Божої Матері, яку він, така здорова ікона в срібному окладі. Він з нею, його прихопили з монастиря, він схопив з собою цю ікону і привіз. І він цю ікону встиг засунути під, а у нас не такий буддійський одяг, це от такий халат, і він засунув його сюди, маленькому хлопчику, і куля потрапила в лівий верхній кут і застряла в цій іконі. І маленький Чимін Дорж, він притворився мертвим. Їх всіх витягнули трупи і поскидали в річку Уда. І потім він з цієї ж іконою виплив вниз по течії і потім сховався у наших людей в Кижанлінському степу, які його виростили потім. І з тих пір от ця ікона Божої Матері, вона займала дуже почесне місце на буддійському вівтарі і фактично була і буддійською вже святиною. Я думаю, що це все пояснює. В українського журналіста Віталія Портнікова є книга «Богородиця в синагозі». Я думаю, що, можливо, колись з'явиться ще одна про ікону у буддійському храмі.
Ну що ж, перейдімо до вашої безпосередньої діяльності, до письменства. Все-таки історії про Франческу – це історії відокремлені. Вони пов'язані певною темою, так далі і тому подібне. Але в мене виникло інше питання. Ви все-таки журналіст. І кожен журналіст, це треба визнати, мріє про те, щоб написати великий, важливий програмний твір, який школярі і школярки в майбутньому вивчатимуть у середніх школах. Чи не хотілося вам колись написати велику історію у форматі роману? І якщо так, то про що би він був? Я ніколи не мріяв написати книжку насправді. І, до речі, моя безпосередня діяльність – математика, а не письменство. А письменство – це хобі. А твір наразі, вже після Франчески, звичайно, що я мрію написати великий, ну, програмний, не знаю, про роман. І це буде роман про Моцарта, який потрапив в Нью-Йорк сучасний і намагається вижити там без документів, грошей і навички. Ну, сюжет цікавий, популярний, але все одно цікавий. А чому саме Моцарт? Я люблю Моцарта просто. І це багато чого говорить про ваше виховання. Є у нас рука, я попрошу оператора слідкувати за мною. Привіт. Привіт. А ви часом не про Джої Олександра говорите, про піаніста? Ні. Ні, на жаль, ні. Я знаю, про кого ви говорите, але ні. Запрошуємо зал долучатися до нашої розмови. Ну і нарешті поговоримо про те, що ж воно означає, оце Дорж Бату. Дорж Бату, да, все просто. Це, в общем-то, не псевдоним, це не псевдо, це справжні мої патроніми, тільки вони монгольські. За документом я Андрій Васильєв, Васильєв прізвище мого тата, Андрій, так я названий по метриці. А Дорже, це от як от християн, дитинка народжується, її хрестять і дають ім'я при хрещенні. А буддистів ім'я дає буддійський лама, і він дивиться в гороскоп. У нас дуже розвинута буддійська астрологія. І от якраз на день 21 грудня, на рік змії, місяць змії, день змії, власне, припадало ім'я Дорже. І от я, власне, Дорже, а Бату – це назва нашого роду. Ну і останнє перед нашим бліцом запитання таке. Часто можемо читати історії про перші польоти людини в космос і звідти повитягати цитати про те, якою зворушливою і крихкою насправді є планета з висоти космонавтського чи астронавтського польоту. Ви, звичайно, ще не в космосі, хоча кар'єрний зріст, можливо... Богу дякувати. Однак все одно маєте дотик до цього, і ви самі кажете, що один міліметр вправо чи вліво, і шеститонне щось впаде на Тернопіль, чи вже на Львів. Чи вже на Львів. Але все одно ви працюєте з цією темою, і ви людина тонкої душевної організації, оскільки помічаєте дуже цікаві деталі. В цьому космічному масштабі, чого людям сьогодні варто навчитися у першу чергу, на вашу думку? Спілкуватися один з одним. Це в першу чергу треба спілкуватися, навчитися спілкуватися один з одним. Навчитися сприймати людей з ЛГБТ, навчитися сприймати людей інакших, ніж умовна більшість нормальних людей. Я зараз маю на увазі людей з синдромом Дауна, людей з аутизмом, людей в візках, людей кольору шкіри, да, обов'язково. Та. Жінок. Це треба навчитися в першу чергу перед тим, як навчатися науці. Тому що, ну, знаєте, якщо в Штатах науковець буде геніальний науковець, але при тому він буде гомофобом, сексистом і буде ненавидіти людей в інвалідних візках, він ніколи не зробить кар'єри. Він буде нікому не потрібний, тому що, ну, навіть вітатися з такою людиною за руку в науковому товаристві, принаймні серед тих науковців, яких я знаю, це вважається неприйнятним. Тому, перш за все, треба навчитися спілкуватися один з одним. Це, напевно, одне з найважливіших речень, яке пролунало під час сьогоднішньої розмови. Дуже дякую. А далі кілька коротких запитань, на які передбачаємо короткі відповіді, хоча хто зна. Коротке запитання, коротка відповідь. У чому є зміст?
в об'ємі. У чому змісту немає? В пустоти. До кого усі ми не прислухалися, а варто було б? До Бога. В вашій традиції такого? Why not? Ну, я поясню. Давайте я трошечки... Я дуже часто спостерігаю, як православні активісти, релігійні активісти дуже відкрито і активно виступають проти ЛГБТ. Ну, на мою думку, християнська традиція, християнська релігія вчить терпінню, любові до ближнього. І в мене, наприклад, це ніяк не корелюється з хейтерством в сторону ЛГБТ, з хейтерством в сторону своїх же православних, але іншого патріархату, греко-католиків або когось ще. І Бог цьому не вчив. Бог – це любов? Бог – це любов. Якби ви мали можливість на 100% здійснити свою чи чужу мрію, то що це було б? Я, чесно кажучи, не зрозумів запитання. Ви маєте можливість 100% абсолютно повністю здійснити мрію свою або іншої людини. Що би ви здійснили? Звичайно, я би здійснив свою мрію, тому що якщо я здійсню свою мрію, я буду щасливим, а щаслива людина зможе зробити щасливим і інших. Чудова відповідь. Далі я прошу відповісти не про Франческу. Якби ви могли створити супергероя чи супергероїню, то якою би була його або її суперсила? Супергероїня – це маленька дівчинка, налігалка, українка в Нью-Йорку. Її суперсила – це сили дружби. Чому існує расизм, гомофобія і домашнє насильство? Ви ми ставили це запитання, тому що люди не слухають Бога. Чим можна виправдати людство? Нічим. Якби ви на день змінили професію і стали фотографом, то що би фіксував ваш об'єктив? Я би поїхав на репортажну зйомку. І що саме знімали би? Карнавал в Ріо чи хресну ходу у Львові? Не знаю, я би поїхав в тюрму Налонського. В в'язницю Налонського. Цікава відповідь. До слова, рекомендуємо усім відвідати цей музей. Варто. Поділіться враженнями. Знаєте, я колись перша україномовна книжка, перша українська книжка, яку я прочитав взагалі, це був Іван Багряний «Сад Гециманський», а друга книжка Марія Улоса Самчука. І ці дві книжки, вони абсолютно перевернули мій світогляд. Це мене, хлопчика, який виріс там в Бурятії, я жив у Росії. І музей в'язниці Налонського, це фактично стала той самою книжкою для мене «Сад Гециманський», який ще раз додатково перевернувся все. Тому що це, я вважаю, що такі події не потрібні, вони не можуть більше повторюватися. It's never again. Що саме, який експонат вас найбільше вразив в музеї тюрми Налонського? Ви знаєте, мене вразили не експонати, а мене вразили стіни і атмосфера. Дякую. І останнє. Чи розповідатимете ви онукам про революцію гідності? Яким реченням ви почнете цю історію? Ми дивилися в монітори, у нас трусилися руки. Тому що ми на той момент були в Сполучених Штатах, і ми фактично ми дивилися ці стріми. Вибачте, мені дуже тяжко згадувати те, що я бачив. І я намагався працювати при цьому на своїй попередній роботі і намагався робити матеріали. Тоді я почав працювати з Юрієм Сергієвим в ООН. І насправді, навіть для нас, які це все спостерігали, ми спостерігали це на моніторі, і це було ще страшніше, ніж бути там, насправді. Від безсилля того, що ми нічого не можемо зробити. І ми робили, ми, діаспора, ми робили все, що було в наших силах. А в наших силах було, я не знаю, я їздив в ООН, висвітлювався все як журналіст. Ми збирали гроші, там, купували там, бронежилети. Це вже було після Революції Гідності. На Революцію Гідності ми просто переказували гроші. Ми
Ми робили все, що ми могли, насправді. І це відчувалося. Дякую. Я дозволю собі в цьому контексті ще одне питання. Чи можете... Сьогодні маємо багато розчарувань або багато захоплень тією ситуацією, яку маємо в Україні, але чи можете ви особисто назвати 2014 рік точкою неповернення в українській історії? Звичайно, точка неповернення. Так, звичайно, я можу назвати це точкою неповернення. Та і, в принципі, я не знаю, чому так багато інсинуацій з приводу сьогоднішньої політичної ситуації, адже я вважаю, що в суспільстві абсолютно умісні різні політичні партії, зокрема, там дві позиції. Це абсолютно нормально. В Штатах є демократи, республіканці, а в Україні може бути двопартійна система. І я не бачу в нинішній політичній ситуації якоїсь трагедії насправді, тому що те, що я перше, що я бачу в Україні, це зародки справжньої демократії, коли люди вільні обирати. А кого вони обирають, це вже інше питання. Але можливість обирати це вже дуже-дуже багато. З огляду на те, що в країнах-сусідах, які раніше перебували в радянському таборі, наразі це неможливо поки що. Якби завтра усі газети і журнали світу вийшли з порожніми, з білими першими сторінками, там би не було написано нічого, лише логотип видання і одне речення. І це речення – це ваша особиста цитата від Улан-Удэ до Washington Post. Що би там було написано? Я насправді бажаю, щоб цього ніколи не сталося, тому що це, ну, щоб там було написано, привіт було написано, я не знаю. Мені, чесно кажучи, мені тяжко відповідати на такі запитання. Привіт – це початок чудового спілкування, так. А спілкування – це те, чого нам варто повчитися. Дорж Бату розпочав роботу медіазони сьогодні тут на No Drama Charity Day. Величезне спасибі. А я ще скажу в камеру, що до 8-ї години вечора ми сьогодні працюємо. Приходьте на Вітовського 57, це Lem Station. У нас тут розпродаж, книги, одяг, гаджети, раритети, зіркові речі. Працює тату-майстриня Ольга Стеблій, працює Леді Ді Ательє, є піца, кава і до кави. Побачимося на Lem Station. Дякую.